ні зброї, ні дисципліни. Найбільша проблема є підтримка. Нам потрібна підтримка. Знаєте, я починаю завершую свій робочий день з того, що я поясняю ті або інші дії. На жаль, у нас не так багато людей, які хочуть допомогти. Критика об'єктивна, ми її сприймаємо. Ми реагуємо на всі зауваження, які ми отримуємо. Але, на жаль, дуже багато політиків сьогодні, а навіть деколи і не політики, а просто люди хочуть бути, знаєте, такими, які знають, про них знають всі, і вони на армії заробляють свій авторитет, обливаючи брудом, звинувачуючи в тому, що чого немає, переключуючи факти, тому що, знаєте, скажу як його, словом оригінала, хорошими ділами прославитися нельзя. Оце якраз от саме оте. От, знаєте, люди, коли не знають, куди, як використовувати свої можливості, вони шукають проблеми в армії, придумують, і звичайно, що нам і так важко. Знаєте, я просто вже відверто скажу вам, от у мене таке враження, що от сьогодні ми взяли штангу, підняли і тримаємо ту штангу для того, щоб вона не притиснула всю Україну і не притиснула людей. На жаль, знаходяться ті люди, які замість того, щоб разом з нами піднімати ту штангу, вони залазять зверху і тиснуть на нас. От що нам потрібно. Нам потрібна допомога. Тому що прості люди допомагають, а політики деякі на нас роблять свої політичні кар'єри і намагаються зробити рейтинг. А проблеми з дисципліною, з забезпеченням, ми їх обов'язково вирішимо, якщо у нас буде така підтримка. І я прошу таку підтримку від всього нашого суспільства.